Це вже 16-й місяць пішов. З часу ДТП все тіло було синє просто. Та там машина колесами вверх, від удара. І як я сам став живий, теж мені казали, просто ти родився в сорочці. Вони стараються, розумієте, усе звалити на мене, хоча водій, який мене зі мною зіткнувся, це Кіпкало Андрій, і п'яний був, зробив обгон, виїхав на зустрічну смугу, і при цьому привозив швидкість. І оказується, що я ніч не нарушив, і я виден, а він із цілим букетом таких серйозних порушень, він, оказується, не виден. Після того, як нам вручили підозру, у нас з чоловіком стався гіпертонічний криз чоловіка, і мене зразу забрала швидка. Лягаємо вечором і встаємо з одним тим самим. Коли вже це все кончить? Так обися вже кончило. Вони не тільки не глядали відеокамери. Жигуль, якого він обогнав і мене вдарив, того навіть не допитали. То головний свідок тот відео, як його обганять машина, як б'є. Я дуже прошу того водія Жигуля, який був свідок, такий настоящий, будьте добрі, допоможіть нам. Будемо просити громадськість. Головне, щоб була справедливість. Ми не винуваті. І вони всі проти нас. І слідчі, і прокурор, і всі, коротше. Це було розсорвано, розбито. Це око запухло. Найсам око лівоє мало видів. Так, немножко. Ну, а то все було побінтовано, потім вже, коли я вже так більш-менш прийшов до себе. Ну, і потім, як він мені показав ту страхоту, якою в мене була голова, то я просто був у шоці. Я ніколи не думав, що я так сильно міг розбити сильну голову. То струс мозку був серйозний, голова дуже боліла. Ну, і наслідки такі. З слухом у мене проблеми, ми вже двоє не можемо один телевізор дивитися. Ну, потеряв слух після того удару. Ну, а я вже не говорю, що тут було все синє, побито, і тут було таке страшне. Та я потім, як подивився, то це все тіло було синє просто. Та там машина колесами вверх, від удара. Скорость була, сильний удар. І вся машина, що я в ньому сидів, як я сам став живий, теж мені казали, просто ти родився в сорочці. А скільки у вас стажу водійського? 20 з лишнім років. То ви були колись у аваріях? Нігде. Я не мав ні проблем ні з міліцією, ні... Ну, коротше, я за п'янку вже не говорю, тому що в мене так не було такої привички, щоб якщо упив щось там десь за руль сідати, то... Ти кажеш, він їздив по всьому Закарпатті, коротше, він був... Я об'їздив усього Закарпаття. І я не мав ніде, ну, зупиняли мене, звісно, і дихати не давали, але я ніде не мав ніяких проблем з міліцією. Я нормально все поводив, бо то молодюки ганяв, знаєте, мало закладуть і пішло-поїхало. А я вже в такому віці, знаєте, ганяти то не... Я нормально їздив, мене не штрафували, я не нарушав правила. Я кажу, я все Закарпаття об'їздив без проблем. Ну, а наші... Робота була в нього пов'язана? Ну, така в нього робота. Я робив в лісокомбінаті, потім у фірмі «Ено». Робота така була, що треба було їздити на машині по роботі. І можете розказати, що сталося в той день, коли ви попали в аварію? Від початку і до кінця? Значить, як? Я приїхав в Варшаву. Ну, привіз дружину там, вона працює в санаторії, значить, на роботі, в газовій хворі. А, я перед тим хворів на ковід. І треба було здавати ПЛР-тест після того повторний, як кажуть. Я здав тест на ковід повторний, ну, і відвіз дружину у газовій. Вона там вийшла у газовій, а я... Вона пішла в газу, а я пішов, значить, поїхав вперед. І як включив поворотник? Включив собі лівий поворотник. Значить, далеко ззаду була машина, легкова «Жигуль», по-моєму, «Жигуль», да. От. Я робив маневр, і я не зрозумів, звідки та машина ще взяла удар. І, як кажуть, я одрубився, лише опомнився, коли вже вилізав з машини через бокове скло, через надвір'я, що скло. То було літо, так август місяць. Ну,
серпень. Я так на локтях вилізав, а там напроти Беркут, це магазин з будівельними матеріалами. Ну і я вже так десь наполовину був з машиною виліз, до мене підбіг тот, ну, охранник, навірно, з проходної мужик. Уйзав я, ну, так, за плечі коротеря, поміг мені вийти з машини, вилізти з машини. Потім повів мене туди от, проходнів, там другий приніс столиць. Ну, я сів, кров, коротеря текла, то було все побито, розбито, кров текла, так як кажуть, повним ходом із голови. Звідки він взявся тут? Ну, потім вже оказалося, що то за один, як то було. Я просто робив маневр, і він обогнав, як потім оказалося на відеозаписі, обогнав того жигуля, що за мене їхав, виїхав на зустрічку, на зустрічну смугу, і там мене вдарив, ну, кажуть, посередині машина. Ну, скорость у нього була прилічна, якщо мою машину, машина моя важить тонну 400 по тих паспорту, калина. Значить, машина колесами вирвала. Ото удар був такий, ну. Переломилася попала машина? Машина переломлена, так. Як я сапсав живий, то мноїся, чудують, кажуть, як то там у такі вбити. І сидіння, де сидів водій, ну, відірвалося, стало на то сидіння, де, ну, де пасажир сидить на передній. Він у ліву сторону сяк ударив то прямо. Ну, машина його тяжча, ну і скорость, звісно, була. Ото був удар такий, ну, я говорю, я... Так сидіння відірвалося, сидіння, машина переломлена. Як я живийся, остав то... І що було далі? Вас відвели туди збоку? Збоку, ну, дружина прибігла туди, вона ще не спіла зайти і у... Не розкажу я то. Ну, кажи то там. Ви то все виділи? Ні, я це не виділи. Колись то виділи? Що ви подумали? Ні, коротше, ну, я, він зупинився, я везлізла з машини, почала, ну, йти у газове господарство. І ще, ну, ще так подивилася, а то, ну, пряма дорога. Ну, подивилася, бачу далеко машина. Та ще собі подумала, і вже рік більш усе в голові в мене одне те саме. Чого я собі так подумала? Тому як далеко машина, як він гарно ще розверне. Ну, якщо, ну, буде робити маневр, думаю. Ну, так. Все, і я зайшла в газове господарство. Там, ну, може, я прийшла, ну, метрів і 10 не було, 10 тисяч метрів. І пару кроків, ну, вступила на сход. І, ну, як це зробила поворот, і мені за спину було, каже, шу, так, ну, такий шум. І я все, як голову обернула, і дивлюся, наша машина в воздусі. Я кричала на, ну, на всю Іршаву. У синій машині мій чоловік. Все, я б нічого не пам'ятаю, хто був. Ну, то був стрес для мене, він все мені ще перед очима. І той шум, який я почула, як він, ну, то видно була велика, я все кажу, швидкість. Він прилетів. Утки десь не знав, воно прилетів. І ви нараз лишили всі справи, де, та... до чоловіка. Ні, я кричала, я не йду, бо машині мою точно. Ну, так як там були, ну, всі співробітники газового, то, ну, вийшли на двір, вибігли, і прибігла до мене одна жіночка та каже, ідіть, каже, бо він, ну, сам вийшов у лісі з машин. Ну, я вже прийшла, він вже був у... Ну, все, у крові, ну, то вже потелефонували за швидко. Що він помер. Да, я, сама перша, ну, думка була, що чоловіка вже немає. Все. Машина була в воздусі. Розумієте, то був, ну, удар такий, що, ну, я не можу то передати. І зараз ваш чоловік винний. Да, і зараз мій чоловік за все і все винний. Я знав, я все і... А як сталося так, що ви зараз, ви вижили в тій аварії, і ви зараз винні ще, виходить? А то, дивіться, коли почалося розслідування, ну, а я знаю, що вона там, бо я сидів такий без того, скоро, швидка прийшла скоро, ну, і... Його відвезли, все, осталася на місці аварії, позвонила я додому, дочці та й невісті, кажу, пойте, ми попали в аварію. Ну, а вони ще, ну, з Приморського до Іршави їхати не дуже далеко, не дуже далеко. Ну, вони, як вони вже їхали на машині, і невістці подзвонили, каже, слухай, то не ваша машина коло газового перекинута. А вона каже, да, наша.
То, ну, так, ну, якісь люди знайшлися, я кажу, я все життя будуся на них молити, які скинули в інтернет фотографії. О, якби не було тих фотографій, я теж на ті фотографії, тому що там видно, що машина була, вони з самого початку, сам слідчий, почав писати по смузі руху автомобіля. А то видно. На зустріч. Ну, але ж видно, машина, якщо була, якщо б їхав кіпка, ну це вже водій, якщо б він їхав по своїй смузі, то він був повинен бути біля газового господарства. Там видно на фотографії, як міліціонер стоїть, і туди вони пропускали машину, їхали машини, їхали коло газового господарства. Значить, то вже не була його, він був на нашій стороні. Зразу то. Ну, як та аварія стала, приїхав його зразу батько. Винуватця приїхав батько того. Він зразу побіг до нього в машину. Ну, якби я тепер мала так, ну, то що, то я би кричала на всю Іршаву, що ти п'яний. Ти. Я бачила, батько його не вів, так за руку ледве його повів у свою машину. Він, батько як приїхав, вони там близько десь живуть, він зразу, ну, як їхати з усою, поклав машину спереді. І всі почали кричати, що, ну, куди ти їдеш, тут аварія. Ну, люди, ну, поставали з одної сторони машини, стали з другої, з Іршави їхали з усою чи з Броду. І всі зупинилися там. Ну, а батько як приїхав, він зразу став у перші ряди, ну, і пішов зразу свого сина, повів у машину. Ну, і далі я знала так. Далі приїхав слідчий, почали вони щось там ходити, ну, куча ходили, міряли. І саме, ну, теж мені, ну, не було в мене того телефона, тому що він на даний, на той момент, як я йшла то, і я його дала на Віршаві, на автобусній зупинці, він, ну, не заряджався. Я його лишила. Мене не було змоги, ну, сфотографувати то. І зразу, як той, як приїхав слідчий, ну, вони там говорили, ну, і найліпше мені закарбувалося то, коли, ну, вони міряли. Ну, я не дивилася, я стояла, просто плакала, серед дороги стояла і плакала. Ось, ну, що, стояла, ну, а батько підійшов до мене та й питає мене, ну, що плачете? Машина застрахована. Я кажу, та має бути застрахована. Він каже, ну, не журіться, дістанете, як то він? Страховку. Страховку. А я кажу, я не за машину плачу, я плачу за своїм, кажу, чоловіком. Та й все. І саме, що закарбувалося в мені пам'яті, як вони міряли, і тоді, як міряли, ну, туди-назад, зад машини, за той, що зробила на нас наїзд. І, а я думала, ну, що вони там міряли, як там нічого не було. Оказується, не міряли тормозний шлях, а якого там точно не було. Бо я ще сама собі закарбувала на той момент, ну, воно, що вони там міряють? Ну, поміряли з однієї сторони, з другої сторони, ну, на середину дорогу поміряли і пішли міряти ззаді. Ну, а я вже так за них вийшла. Думаю, що вони там міряють, але міряли, сторону знайшли. А вас забрала в швидка? Так. Мене швидка забрала, і того пасажира, я от руку ломив праву. Машині було. Його, що в його машині сидів пасажир. Ну, та нас повезли у лікарню, у травматологію. Ну, вони вже все поміряли і пустили рух. Пустили рух, машина поїхала туди-обратно. А я підійшла до міліціонера та й питав його, слухайте, а чого не везуть водія на експертизу? Це було мені таке питання, таке міліціонер, ну, я не знаю, кого. Я там на фотографії, до того, що там я на фотографії. А він каже, то не моє діло, запитайте слідчого. Я підійшла до слідчого і питав, слухайте, а чого водія не везете на експертизу? А він мені каже, на експертизу пішов. А я кажу, слухайте, як пішов на експертизу? На експертизу пішов мій чоловік, та пішов потерпілий, який сидів з боку в машині. А водій, кажу, сидить оті в машині. Оті в машині, і ви там теж були, перше були. У машині батька свого. Так, да. І слідчі підійняли. Ну, і після того, там теж на фотографії видно, а там вже, як, ну, невістку із дочкою віз, ну, там один наш знайомий, та як уже фактично машини вже були на штрафплощадці,
Усьо, машину вже розтягнули, все, і тоді вже вони пішли, і тоді міліціонери вели його на... А я кажу, слухай, пані, ну, зроби фотографії, щоб видно, хоч хто нас і збив, бо не будемо знати, ну, хто то є. Ну, та на фотографії видно, як уже в кінці, у аварії, як уже все. Уже у нас вже не всі заміри зробили, все видно, як було, може, я не осталася на місці там тих подій, значить, я думаю, що водія вибили, точно не повели на експертизу. А ви знаєте слідчого, який веде вашу справу? Ви його впізнаєте? Знаєте, як його звати? Так, да, Глушко. Я з ним зустрічалася, я йому все і все у очі казала. Тоді, коли проводили слідчий експеримент, я теж була не згідна із його діями, а він так, як я не є... Учасник ДТП, він мене відсторонив, щоб я не участвувала. Я казала, що неправильно, і неправильно, і неправильно, як вони проводили слідчий експеримент. А коли вони проводили слідчий експеримент? Експеримент слідчі проводили у 4 місяці після аварії. То десь всякий час минуло? Да. Да, десь так, десь у листопаді. Грудні. Листопаді-грудні. Грудні, десь так. А хто був присутній на слідчому експерименті? Був присутній наш адвокат, якому бувший, бо ми зараз від адвоката то відмовилися, якому дуже ми помилилися. Він нам не надавав ніякі дії, ну, допомогу. Не знаємо, коротше, як. Він, наші дзвонки на телефоні є, він нас поблокував, і чоловіка, і мене. Ми йому не можемо не дзвонити. А хто ще був на слідчому експерименті? Був, ну, син був наш, і був, ну якийсь експерт із Ужгорода. А хто був? Я був. Да. А учасники подій? Ні, ні, вони не були. З тої сторони ніхто не був. Тобто, людина, яка зробила ДТП, не і свідок, який сидів з ним у машині, вони не були. Ні. І саме головне, тот жигуль, якого він обогнав і мене вдарив, того навіть не допитали. Того головний свідок тот видів, як його банять, машина як б'є. А ви шукали того свідка? Ви з ним спілкувалися? Ні. Ну, то вже тепер прийшло 16 місяців. Ну і що? Він... Я дуже прошу того водія «Жигуля», який був свідок, такий настоящий, бо вас обганяв цей Кіпкало на свою машині біля газового. Будьте добрі. Допоможіть нам, прийдіть і дайте свої, ну, то, що ви бачили, чесні показання. То, що ви виділи, тому що ви виділи найліпше, він вас обогнав, як летів, як мене бив. Будьте добрі, допоможіть мені в цьому питанні. Ви є головний свідок, фактично. Будьте добрі. Значить, дивіться, що тут виходить. Тут взагалі каруселься вийшла. Коли почалося то слідство, значить, слідчий так закрутив, ну, значить, показало, що привели його туди в лікарню, показало 1,35 проміле в цьому апараті. Ну, у мене всі 3,0 були. У нього 1,35. Ну, то батько почав шуміти там, бушувати, що, мол, не сертифікований апарат. Тоді в нас взяли кров, відправили в Ужгород. Ну, там зробили експертизу, у нього 1,3, у мене 3,0. Ти не на крові, та ти на самих подіях. Фактично, як сталася подія, він був травмований. Фактично, чисто слідчий, нам адвокат не підказав, треба було зробити медичну експертизу. Ми пішли через 2 місяці. Через 3 місяці. Ми у жовтні місяці, нас слідчий направив на суд медекспертизу. А ми як прийшли, він подивився на чоловіка, така, а ви чого прийшли? Він каже, так що, я був у аварії. Він каже, як ви в аварії? Ну, там ще шрами були. Каже, але я ви живий, здоровий, я... що каже? Ви знаєте, що каже, я мав вас оглянути через 3 сутки. Ну, на протязі 3 суток після... А після того дати висновок. А туди на. А не каже, ви прийшли через 3 місяці. Ну, кажу, а кого то мав? Каже, мене мав повідомити вас слідчий. Кажу, він вас не повідомляв. Мене не повідомляв слідчий. Я пішов до слідчого, говорю, Іван Васильович, чому ви не повідомили, я маю тепер проблему із судмедекспертом, чому ви не повідомили судмедексперта про аварію? А, то знаєте, я йому говорив, але
ви не хотів іти. Кажу, слухайте, той от поліції до судмедексперта 300 метрів. Ну, були фотографії, він оглянув людину, була в нас МРТ, ну, то він після того дав заключення, довідку середньої тяжості. Ну, така, як вона була, бо то було дуже страшно. То я не міг голову підняти. Тобто судмедексперт працював? Він попрацював, він подивився записи лікаря, який проводив лікування, він потім вже по тих всіх висновках зробив свій висновок. Але ж, якщо б зразу він дали йому, дали, що там була аварія, там є потерпілий, то було б легше. Не травмували б, були лишній раз чоловіка. Ото теж травма ходити, йдемо в Варшаву, прийдете ще раз в Варшаву. Справедливість фактично є. А можете сказати, як взагалі відбувалося слідство? Як часто вас допитували? Скажу, до мене... Чи давали познайомитись з матеріалами? Ні. Значить, до мене прийшла лікарка, коли я там після того, мене пошили голову, значить, підійшла жінка поліцейська. Ну, я потім ще бачив, там вона в поліції працює. Ну, і зробила допит, і потім до мене ніхто не підходив. Я не світлинець начальник слідчого цього відділу, не Глушко, нікого. Уже коли я з Глушком ще познайомив, коли я вже сам пішов знати. Починаючи з п'ятого місяця. То все заглохло. Чоловік кожний місяць, раз у місяць йшов у Варшаву. Йшов до слідчого, йшов до прокурора. Ну, то дивіться, пішов я до слідчого, каже, з тим бувшим адвокатом. Кажу адвокату, слухайте, Діману, що там, що за бюджет? Тільки часу пройшло і ніякого здвигу нема. Ми пішли, я почав познайомився з слідчим, цим Іваном Васильовичем Глушком. Прийшли експертизи там, от як зужорда насчет алкоголя. Прийшло той 1,3, якби не мій син, то вони нітко не глядали відеокамери. Там дві відеокамери. А мій син знайшов дві відеокамери, договорився з власниками, що дадуть зняти ті показники. І вони дуже то не хотіли брати ті, бо то їм скоро через стопорить їм, що слідство, відеозаписі. Бо там видно чітко, як він обганять, як виїжджає на зустрічну смугу і як летить на скорості. Коли я зазвідав слідчого, говорю, а яка в нього скорость була? А знаєте, 62 кілометри. Кажу, то щось дуже мало. Кажу, а де проводили експертизу ту? Каже, в Тернополі. Говорю, а чому не в Ужгороді? А він мені каже, бо в Ужгороді такого не роблять. В Ужгороді немає короткої розшифровки. Кажу, не може бути. Я знаю, ні. Не роблять, зато я в Тернополь відправив. І то не в бій камери, а лише ну. Тоді через якийсь час я опять до нього пішов. Я вже вияснив, що в Ужгороді то роблять. Кажу, Іван Васильович, чому ви мені говорите неправду, що в Ужгороді не роблять? Роблять в Ужгороді, а чого в Тернополь відправили? Ну, він вже туди викрутився другим путем. Каже, знаєте, я позвонив в Ужгород, мені повіли, що експертизу, розшифровку, можуть зробити хіба через 8 місяців. А в Тернополі скоро зробили. Каже, бо ви мені прошлий раз сказали, що в Ужгороді взагалі не роблять. А, то вам це, може, почуло, може, я не так це виразив. Я на це все викручувати. І дивіться, що... Він до мене не підходив ніколи, доки я не пішов до нього вже десь через пару місяців після ДТП. Як ота жінка була поліцейська, що взяла ті, я їй дав показання свої. Він ніколи, ні він, ні світлинець, ніколи до мене не підходив. Я йшов до них, і коли я їм почав говорити, там вже на відеозаписах, видко, як обганять машину, як виїжджає на зустрічку, як летить. Кажу, а чому то ви ніде не пишете? Не відображаєте. Нігде ви не пишете, що
водій був, ну там є справки, що п'яний. Чому ви ніде не вказуєте матеріали, що водій керував машиною у стані алкогольного сп'яніння? То немало, то 1,3 проміле, то 6,5 рази більше допустимої норми. 6,5 рази, то немало. Він п'яний, бо не випив, що я п'яний. І то було рано у 8.30, десь так. Час ДТП був, десь 8.30. 8.15. 15, коротше, після началі 8-ї години було ДТП. От. І то все так скривають, закручують, бо то ніде не світилося, що п'яний, що перевозив скорость, що виїхав на зустрічну смугу. Ото вони так усе закручують. Коли я почав говорити слідчому, що ну чому не вказуєте, що машину керував у стані алкогольного сп'яніння, що зробив обгон, виїхав на зустрічну смугу, чому не вказуєте, що перевозив швидкість. А він мені так, знаєте, так. Ну, знаєте, то все в суді ще буде рішати. Кажу, а чому? Так, вказуйте в матеріалах розслідування, що да, був п'яний, зробив обгон, виїхав на зустрічну смугу і перевозив скорість. Вказуйте всі причини, це основні причини ДТП. Бо якби не було цих сьогота, не було було й ДТП. Якби не було п'яного обгона, виїзд на зустрічку і перевищення скорості, не було б і ДТП. Поки був тверезий чоловік їхав, та він був легко, спокійно і їхав так, як повинен їхати, як положено по закону, скорість у населеному пункті. Не було б ніякого ДТП. А то він летів. Не їхав, а летів. Бо там на відео файно видно, то дуже добре. От. Ну така ситуація, розумієте. І то тепер стараються, це вже 16-й місяць пішов. З часу ДТП, то 21 серпня було минулого року, вже 16-й місяць іде, і то стараються зажати, закрутити так, бо то ніде не пішло. Крутий папак, папік. Папік цього шофера. А хто він такий? Ну. Ви знаєте цих людей? Ні, ми цих людей не знаємо. Як ми були в лікарні, я там сиділа, він як йшов так, ну, зверх на мене подивився. І самою обідною, ну, як Бог хоч запитав, ну як ваш чоловік? Я з чоловіком була, пробила в лікарні 2 неділі. Я його катала на катальці, він не міг вставати, все. Ну, ми знаємо, всі кожен любить своїх дітей, своїх синів, але ж не треба. Я ніде не зайшов у палату, не завідувався. Ну, як і після там ДТП, хоч би були раз запитали, що, як ви себе чувствуєте, що ніхто нічого ніколи не питав. Ніхто ніде не підійшов, ніч. Ні слідчий, ні батьки, ні батько цього хлопця. Ну, і фактично ми зверталися, ну, посилали листи і президенту, і ну, там у нас є. Генеральна прокуратура. Ну, зверталися, щоб допомогли нам у аварії. Всі листи йшли, відповіді всі ми отримали із, ну, з верхушок тих, що дали були слідчому на Ужгород, на прокуратуру. Ну, листи лише так доходили, що ну, не розберуться і нас буде повідомлено. Ну, на даний момент ніхто нічого нам не повідомив. Лише тільки просто йому принесли. І от ви зараз отримали підозру, як мені відомо. Да? Як мені відомо, ось я винуватий. Що ви винуватий. От що ви, виживши в такій аварії і знаючи ситуацію, і знаючи, як проходило слідство, тобто, що ваші запитання були без відповіді, да. І адвокат не працював так, ні, як потрібно. Ні. От що ви зараз відчуваєте, що ви вижили в ДТП, і ви отримали підозру і є підозрюваним в цьому ДТП? Знаєте, має обідно, коли дав мені підозру, давав читати. Мені. Читати. Має не підписав, звісно. Значить, там все пише, що от так їхав, кажу, а чому от ви не написали у підозрі, що Кіпкало Андрій керував машину у стані алкогольного сп'яніння, що зробив обгон машини, що виїхав на зустрічну смугу і перевозив швидкість. Чому ж ти це не написали у підозрі цю? А, ото знаєте, то як для мене буде в суді, та в суді там ще будемо розбирати. Кажу, не в суді, а ви тут напишіть так, як було. Так, як було, отак напишіть правду, більш ніж не треба. І їх, ото, розумієте, сердить. Я пішов, думав, що йду до прокурора. Раз уже з цими нема, слідцями,
Значить, свідці ще дуже обідали, коли ми поставили письма, туди вверх були, що мало то. Ну, там виступив на мене світлениць, що, мол, що ви ходите пишучи, не мішаєте нам робити, ну, в такому дусі, знаєте. Я пішов до прокурора, розказав прокуророві все то, що як є. І саме цікаво, що мені відповів прокурор. Знаєте, Михайло Дмитрович, то, що він був п'яний, ото не є кримінальна відповідальність. Ото не є причина ДТП. Кажу, а що є причина ДТП? Ну, то розумієте, ну, то, що він був п'яний, то й адміністративне покарання понесе. Адміністративне. Так кажу, то причина ДТП. П'яний, обгон, виїзд на зустрічну смугу, перевищення скорості. Так ото є причина ДТП. А ні, ви то неправильно розумієте. Ну, ми там з ним прокурором переговорили. Добре, прийдіть через тиждень, та я вам дам відповідь. Я прийшов оп'ять, так як він мені казав. Ну, прокурору то ще дуже не полюбило. Ну, і він потім мені відкритим текстом так оповів. Михайло Дмитрович, ви мені мішаєте працювати, коли я, доки я вас не буду визивати до себе, до мене не приходьте. А в якого прокурора ви були? Як прокурора звати? Микита, Микита Василь Миколаївич. Він прокурор Іршавської? Іршавської, Іршавської прокуратури. Так він, у нього та справа. І все, до мене без возу не приходьте. Все, відповідь готова. Ну, а до, туди, до Глушка, тільки вже ходив, що вже не там і впознавали в тій, що в поліції. Ви оп'ять до Глушка? Кажу, я оп'ять до Глушка. Ну, та що толку, піду поговоримо, сюди-туди поговорили. І нього послухати. Послухати і... Пускай все добре, він йому розкаже, як то було. І на самому ділі, ну, на самому тому, вони написали так, як їм було обвинувачене, і дали вручити. Фактично, він не підписав, але слідчий. Зняв його на відео, прийшов до нас додому, привіз з собою понятих. Понятих, чоловік сидів, ну, тут у кімнаті, я вийшла на двір, він знімав там щось, я не знаю. Ну, і фактично вони зробили так, що ми отримали підозру. Хоча ми казали, чоловік каже, я її не підпишу, бо він її прочитав. Але ж я йому кричала і телефон говорила, не бери ту підозру, бо не можна брати, казали. Бо вони, а їм треба було ту підозру тільки вручити. Після того, як нам вручили підозру, у нас з чоловіком стався гіпертонічний криз чоловіка, і мене зразу забрала швидка. Ми лікувалися в Рішаві у лікарні після того, як нам вручили підозру, як у нас був вдома. Ми не знали, ми не знали. Скільки разів чоловік ходив, він казав, іде слідство, тайне слідство. Винно наш Петро Петрович, Чорба. Винно він спрацював разом з ними, оскільки ми його раз питали, розумієте, що до чоловіка іде слідство, тайне слідство, все. Ми нічого не знали, розумієте? Потерпілим таємниця слідства. Да, все, ми нічого не бачили. Я просив ознайомитися, хоча він каже, тайне слідство, ваш адвокат вас повідомить, коли буде то закінчиться слідство, адвокат вас повідомить, ну адвокат у війну спайці з ними. Михайло Дмитрович, розкажіть трохи про адвоката. Як ви адвоката цього знайшли? Чи був підписаним з ним офіційно договір? Тому що, ну, якби це ризик, люди знайшли адвоката, надіються на адвоката, а він фактично працює не в інтересах своїх клієнтів. І це, ну, це от ризик, ризик, під який потрапили ви. Так, да, ми попали під великий ризик, тому що то, як тоді, ну, як то сталося, ми були, ну, такі в шокові, ну кажуть, треба адвоката шукати. Позвонили там, ну кажуть, ну дайте нам, ну, такого хорошого адвоката. Ну, ми, ну, не шукали його. Ну, перезвонили, кажуть, ну є такий адвокат, дали його номер телефону, поспілкувалися з ним. Ну, людина, як почала він говорити, ну такий ж він захищає, все, почав. Все, він попросив, ну, свою винагороду, моєму винагороду такої, ну, практично 25 числа. Дали, і з того часу, ну, то було 25 серпня, і з того часу він може десь у перше якесь наше звернення, там, я думаю, що, ну, десь є там у справі, якщо є, бо, ну, ми теж ще справу не бачили, то може він ще може у п'ятому місяці почав якесь звернення писати від нас, як вже бачив, що ми, ну, звертаємося. І вже... На п'ятому місяці розслідування? Ні, не на дев'ятому місяці, у п'ятому, у травні місяці. Цього року? Да, цього року.
Він почав, ну, якщо... Та він це говорить, ну, та хай піде до суду, а в суді ми вже будемо рішати. Ну, бачиш. І зараз ви сказали, що він з вами не спілкується? Ні, ні. Ми наняли свого адвоката. Після того, як на нас, ну, фактично, чоловікові, то була п'ятниця, 22 число, 22 жовтня, позвонив Глушко, що чоловік повинен... Ну, ми питали, коли вже не буде, нехай вже закінчиться, ну, розумієте, ну, ми вже старі, ми, ну, лягаємо вечором і встаємо з одним тим самим. Коли вже то все кончить, так обися вже кончило. І фактично адвокат написав синові, сину їздить за кордон, написав синові, що, ну, мабуть, зустріти треба піти до Глушки, ну, до слідчого. Але ж каже, ще зв'язіться з адвокатом, бо, ну, каже, бо батько саме не йшов без адвоката, бо він його має захищати. Хоче, ну, я прийшла з роботи вечором, сіли ми тут двоє і кажу, ну давай дзвони, дзвонімо адвокату у 4 вечора. Ну дзвони, давай дзвонити. Він подзвонив, коротше, адвокат у нього трубку не бере. Набрала я свого телефону, не бере адвокат. Ну ми сіли двоє, кажемо, адвокат трубку не бере, та теж не йдеш, ну не йдеш до того, бо підеш самий, та там щось вже відко, вони на тебе напарували, то значить не підемо. Позвонять, та вже підемо, але ж коли вже адвокат це дзвонить будь-який день, як вони вже скажуть, що буде там і адвокат, і ти вже туди підеш. Ну, у п'ятницю, то була п'ятниця, ну, а то була дуже гарна погода, чоловік теж, ну, теж не буде сидіти в хаті, ну, пішов на гриби, пішов, ну, пішов у ліс. Короч. І в 11 каже, йому дзвонить Лужко, де ви є? Мамі каже, мене вдома не є, бо, ну, я пішов там і там. Пішов у ліс. Ну, ми вам, ну, ви повинні були до нас прийти. Він каже, слухайте, я дзвонив адвокатові, на телефоні в нас є, ну, він у нас трубку не брав, ні мене, ні жінки, ну, ні чоловіка не брав трубку. Каже, та, значить, та підемо другий раз. Він каже, ну, добре, туди прийдете в понеділок. Він каже, то, ну, а чоловік каже, добре. А він каже, ну, бо було то так, точно так, ну, що то точно, ось ви прийдете, та ми вам принесемо повістку. Він каже, мене вдома не є, ну, а він каже, жоні ваші, ну, жінці ваші до мене. Він каже, жінка є на роботі, можете її дати на роботі понести. Ну, та я мені позвонив, каже, слухай, до мене прийдуть, принесуть тобі повістку, та, ну, підпиши ту повістку, що я в понеділок рано на 10 годин буду у тому. А ще тоді, коли йому Глушко дзвонив, і біля Глушка вже був адвокат. Вони, значить, двоє зговорилися, що він прийде. Ну, а чоловік йому каже, ну, та ви, каже, вже, ну, появилися, каже, так ми вам дзвонили, ви трубку не берете. Ну, та вони фактично це договорили, що вони у понеділок ранку підуть до, чоловік піде в тому. Ну, вони мені повістку дали, ну, я на повістці ці підписалися, і Глушко мені каже, підписуйте. Я кажу, що, він каже, підозру. А я кажу, слухайте, як я маю підозру підписати? Ну, та що, ви сяду і підпишіть, і все. А я кажу, я то не підписую, так ви що? Ну, чоловіка вдома не було, а вони заставляли мене. Да, да, мене на роботі в довгому, да. Да, підозру для вашого, да, чоловіка, да, слідчий, да, заставляв, да, вас підписати. Да, так то було. Да. Ну, да, в мене був свідок. У мене був свідок, який то все бачив. Я почала читати, ну, а він каже, ну, та беріть, читайте. Ну, я почала читати, я почала читати, послухайте, це було взагалі недобре пописати. І ми, я, ну, почала йому теж те саме, що ми тут говоримо, почала, кажу, п'яний був, робив обгон. І то, ну, почала йому говорити, а він, у то все буде в судові, у то все буде добре, у то все буде судове. Ну, я чоловікові мушу дати підозру. Та й, ну, він чоловікові обратно позвонив, а чоловік взяв трубку. Ну, та він каже, я вже вдома. Ну, то ми йдемо, я каже, до вас. Та, ну, ну, вони, доки вони приїхали до нас у Прибужацьке, доки Глушко приїхав з Довго, він йому дзвонив, може, 5 разів. А чоловік у такому емоційному був стресі, що чоловік не тут його вдома чекав, а зайшов туди на ту велику дорогу. І там чекав міліцію, бо йде до нього Глушко. Бо йде йому. І він мені каже, як він йому дав то читати, а я вже, ну, а я йому позвонила, чоловікові, така, слухай, Мішу, лиш будь добрий, не бери, не читай, ніч, бо то все проти тебе там, лиш бери, не читай, прошу тя. І після того обоє мали. Да. Ну, і я доки прийшла з того, а чоловік вже то дочитував, розумієте, і слідчий його зняв на відео, якось так, ну, відко, щоб чоловік не бачив.
Ну, і далі ми прийшли, ну, у кімнату, сюди-туди, і далі вони вже взяли своє, так як я вже говорила, взяли понятих і прийшли, і так вони то трактували, що вони дали нам підозру. І що ви от, будете робити в цій ситуації? Що ви хочете робити в цій ситуації? Так, я думаю, що ну, будемо ми звертати теж, будемо просити громадськість. Ми, головне, щоб, ну, щоб була справедливість. Ми не винуваті. Ми не винуваті. Якби був чоловік винуватий, ми булися вже з цим змирили, не було, але ж ну, то не винуваті. Вони всі проти нас. І слідчі, і прокурор, і всі. І попередній адвокат. Да. Михайло Дмитрович, як ви відчуваєте в собі здоров'я і сил? От ви і так після ДТП плюс мали гіпертонічний криз, здоров'я і сил? Дивіться. Я навіки мав тиск, у мене був, ну, кажуть, незалежно від віку, у мене був ідеальний 120 на 80. Тоді, коли після цього, як у мене скочив на 200, на 140, потім ми в лікарні обоє були, капельниці, ліки і все. Я тепер постійно вживав ліки проти тиску, і в мене ніяк не стабілізується тиск. Ну, я постійно п'ю таблетки. Хоча їх ніколи не пив, мені не треба їх було пити, я їх ніколи не пив, а тепер мушу кожен день пити таблетки і все одно тиск скаче вверх, вниз скаче і ніколи, а в мене був стабільний, 120 на 80, кажу, ідеальний в мене був. А після того в мене як пішло і пішло, поїхало. І все, як я кажу, ми все сидимо і все думаємо, коли то все вже закінчить, чи буде та справедливість, чи не буде. Ото, нас дуже серйозно підставив адвокат тот наш. Так, да, він взагалі, він видав, якщо... Вони усі були в Росії, і слідчий, і наш адвокат, і прокурор. Я кажу, я ще маю удивив, я пішов до прокурора, думав собі, поговорю з ним, розкажу ситуацію. А він, чуєте, що мені каже? А, то, що був п'яний, то, знаєте, то адміністративне наказання, то не кримінальне. Покажу, то я п'яний, обгон, виїзд на зустрічну смугу, перевищення скорості. Ну, що ще треба? Цілий букет, не ось якогось порушення. А то цілий букет, розумієте, цілий букет порушень і адвокат, і слідчий, і прокурор утверджають. Ото то так, то адміністративно. Ну, а ви щось порушували ваших діях на той момент? Ні, я нічого не порушив. Я собі їхав, я включив лівий поворотник собі, все, робив маневр. Ні розмітки ніякої нема, ні знаку ніякого немає. Та нема, ото там пряма дорога на брит на виході з Варшави. Може, лінія сплошна? Нема ніякої лінії, там взагалі розмітки нема. Там нема ні розмітки, ніякого знака нема, нічого нема. То файна дорога, руна. Що ви очікуєте від цієї ситуації? Ну, я думаю, що якщо так буде і далі вестися слідство цими людьми, які тепер його проводять, вони стараються, розумієте, усе звалити на мене, хоча я там нічого абсолютно не виден. Водій, який мене зі мною зіткнувся, це Лужко, цей Кіпкало Андрій, значить, він дивиться, і п'яний був, зробив обгон, виїхав на зустрічну смугу і при цьому превисив швидкість. І оказується, що я нічого не нарушив і я виден, а він із цілим букетом таких серйозних порушень, то серйозні всі порушення, він, оказується, не виден. Ну так, по крайній мірі, так думають слідчий Глушко і прокурор Микита. Ну, по крайній мірі, вони так два думають. Справа в тому, що свідок Живуля під'їхав, зупинився, він перший стояв там біля проходної Беркута. На відео видно. На відео видно там. От стояв, але слідчий його чомусь не порахував за потрібно допитати. От його не допитали, хоч то головний свідок. Він бачив, як він його обганяє, цей Кіпкало, як, з якою швидкістю їхав і як мене бив. Суда ще не було, суда не є ще поки. Ну. Чи ти його треба ще допитати? Не знаємо, буде суд. А якого числа вам 22 жовтня повістку вручили? Да. Хотіли вручати? Да. Угу. П'ятницю. П'ятницю. П'ятницю було ДТП, в п'ятницю вручали повістку. Все щось з п'ятницею зв'язано.